Аж із Чернігова приїхала Юлія, аби покрасуватися у білій сукні. Зелена стрічка, в руках парасоля з квітами, такий весільний букет. Дівчина приїхала, аби відгуляти парад наречених. Я вийшла заміж сюди, в Ужгород, і мені чоловік сказав, якщо я прийму участь в параді наречених, то це вже все, я вже буду типічна ужгородка. Юля не єдина, хто завітав на 8-й парад наречених здалеку. А перед тим, як будемо розповідати, власне, про парад, варто згадати, що до Ужгорода приїхав найвідоміший холостяк – зірковий гість параду. Відомий продюсер, кінорежисер, учасник реаліті-шоу «Холостяк», мільйонер з Грузії, очолив список журі параду наречених 2017. Ще перед початком параду встиг зустрітися з ужгородками. Жартує, не виключено, що поїде додому вже не один. Все варианты есть, это, ну, конечно, в шутку. Я подметил, когда я гулял по городу, что действительно прекрасные, красивые девушки, и еще раз в этом утверждаюсь, сидя здесь. И вообще, я думаю, что Украина одна из тех стран, которая действительно выделяется красотой девушек. Добра, чуйна та справедлива. Таку дружину шукає чоловік. Сам обіцяє бути зразковим сім'янином. Дети. Для меня это, ну, в жизни, наверное, самый главный приоритет. Для меня, вот я думал три ребенка. Первое, ну, я бы хотел дочку. Поки Іраклій спілкувався зі своїми прихильницями, наречені потрохи розпочали збиратися. У совиному гнізді музика наповну. Настрій дуже запальний. Це моє перше таке проведений день. В общем, я в захваті. Купа емоцій за весь день, купа фотосесій, тому все круто. Емоції зашкалюють, дівчата наводять останні штрихи, а в залі на оглядинах їх вже чекає суворе журі. Наречені поділені по групах. Журі оцінює оригінальність суконь, зачісок, букетів, макіяжу чи боді-арту. Робота кипить, адже красунь майже 70-ків і кожна просто не перевершена. От, до прикладу, часникова принцеса Настя. Каже, ідея такого вбрання з'явилась спонтанно. Загалом шилося за 2 дні, за 2 ночі. Це було дійсно, да, дуже якось. Букеті 7, а на платі я не рахувала. Однак і Настя на параді не була найоригінальнішою. Сукні з карамельок, пір'я, шипів, букети з квітів, каменів, листя з ковбаси. Ні, це я буду заманювати нашого холостяка. Справжнім закарпатським, з перчиком. Майже 2 години клопіткої роботи, і журі вже знають, хто переміг у своїх номінаціях. Гість параду Іраклій Макацарія, якого так хоче спокусити ковбасним букетом Юлія, розповідає, вражений від фантазії закарпаток. Этот день, в принципе, как бы вот те платья, которые девушки показывают, я понимаю, насколько важно свадебное платье для девушки. Вибір зроблено. Журі пакують імена переможниць у конверти. Разом з ними прямують до Ужгородського замку. Саме там цього року і відбувалося основне дійство – нагородження та святкування. Весільний кортеж відправився через ціле місто, аби повідомити громадян. Парад розпочався. З площі Петефі екстравагантні та ніжні. Рушили пішою ходою до місця призначення. Ну а в Ужгородському замку вже ніде яблуку впасти. Тут купа фотозон. Ходять лицарі та веселяться гості. Так, не розповідайте, що це таке? Тут дійсно пахне часником. Я бажаю перш за все нареченим, щоб вони знайшли своє щастя і були щасливі в цьому житті. У замковому дворі, як годиться на справжньому весіллі, стіл зі смаколиками, шампанське, гості розважаються, а дівчатам час на вихід. Крок за кроком, переможниця за переможницею. Між виходами наречених на сцені пісні, танці, фаєр-шоу. Кожна з переможниць номінації отримувала цінні подарунки та море овацій. Вперше за 8-річну історію параду одна з дівчат стала справжньою нареченою. Я дуже багато про тебе думав і зрозумів, що мені не знайти кращої долі, ніж ти. Ти згідна стати моєю дружиною. Вона сказала так! Є! Далі дівчата, як годиться на справжньому українському весіллі, станцювали танець нареченої з гостями, а згодом на параді, як завжди, встановили рекорд. Цього року розбили найбільшу тарілку щастя. 4, 2, 1! Забираємо шматочки собі додому. Було весело, однак всьому приходить кінець. На сцену вийшов Іраклій та оголосив переможців. 8-й парад наречених завершився. Наречена діяла дівчина, що любов лежу, що любов.
Далі організатори заходу, як годиться на справжньому закарпатському весіллі, рахувати гроші. Скільки б разів не змінювались правила параду, номінації, незмінною залишалася основна мета заходу – благодійність. Збирали кошти, торгуючи зустріч у зірковим гостем параду Іраклієм Макацарія та весільним танцем. І всі ці кошти будуть передані для потреб Ужгородської дитячої лікарні. 4799 гривень 45 копійок і 1 долар. Ми повідомимо їм, яка у нас є сума. І вони нам кажуть, що їм треба купити. Організатори заходу кажуть, у порівнянні з минулими роками сума велика. Сподіваються, ці кошти будуть витрачені з користю. Апарат відгуляли на славу, тепер з нетерпінням чекають наступного року.